Вишиті подушки з катертини і серветки, плетені гачком іграшки та вивізаний одяг. Все з-під рук жительки села Олешківці гвардійської громади Аделі Чернецької. Займатися рукоділлям, каже, почала ще в дитинстві. Першою серйозною роботою стала вишита у 15 років блузка. Прийшла молода на медпункт фельдшерка, і в неї вишита така гуцульська, така блузка вишита, так, гуцульська. Ну і мені зараз треба було такої. Вшила вже сама і вишила, бо вже машинка була, і вже шила, і вже вишивала. Косинки були модні, що косинка біленька і на кінці вишита, а тут ще гачком зубчики пороблені такі. Ну то так ще змалку все в'язалося гачком, всі та прошви до тих подушок, все то гачком. Модне було колись, воротнички в'язані, то все то. Плести гачком і шпицями та вишивати Аделя Чернецька у дитинстві вчилася по сусідству у старших дівчат на вечорницях. Зійшлися вони на тій вечорниці, я вже скоро там до них. Там рано навчилася шити, в'язати, вишивати таке по мілком. Вишивати подушки Аделя Чернецька почала після відвідин родини своєї невістки з колишнього Новоужицького району. Я як приїхала, всіх не подивитися, всіх подушки повишивані, рушники по стінах, всюди. Ну, ще якоїсь сусідки дуже вона все вишивала. Я як пішла, як, ну, вже заздрість пішла, давай я вже собі вишивати подушки. А в'язати то давно теж навчилася. І потім вже по якихось журналах, по якимось всім, то такі, то кофту собі, то хлопцям полувери, то якісь косинки в'язали махерові. Тоді ж так якесь було, що такий час, що в'язали. У свої 74 роки жінка сама заселяє нитку в голку, вишиває і в'яже без окулярів. Каже, більше полюбляє вишивати технікою гладь, бо то швидше. Гладі то вже намальовано там на ручку чи тим олівцем. І вже тоді, як там собі розкольоруєш його. Серветки, косинки, ото дівчатам такі, ну, не знаю, скатертини. Ну, такі от ці підвазони, такі серветки. Останнім часом захопилася виробом з ниток, намотаними на дріт, та в поєднанні з плетенням гачком. Каже, багато їх дарує рідним та знайомим на різні свята. То багато що роздаю, то багато є в людей вже всього пов'язаного такого, понаробленого. Крім захоплення рукоділлям, полюбляє читати книги. Своє життя вважає, гідно живе, шкодує лише про одну річ. Поступила була вчитися. Самбір на статистичний технікум. Провчилася там місяць. Тато пише, що він сам, що то має робити. Тут і худоба є, і все. І покинула, приїхала додому. Шкода було, треба було якось, але так не тив. Не вчилася. 11 кінчила і середня. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.